деякі багаті люди, щоб потрапити до влади, готові платити виборцю, аби він тільки за них проголосував. Але цей спосіб ставить виборців перед дилемою. Або голосувати за любого кандидата, але без грошей. Або за нелюбого, зате з премією. Ми вирішили цю дилему. Перед тим, як піти на дільницю, варто мати з собою два коротеньких відрізочка темної нитки. З ниточок робите хрестик, фотографуєте. Берете ручку, відгортаєте хрестик і голосуєте за свого кандидата. На виході показуєте фотографію спонсору з хрестиком навпроти його прізвища. І таким чином і за любого кандидата проголосували, і грошики отримали, та ще й нечесного владу не пустили.